Позиція Народного фронту залишається незмінною. Щодо пріоритетності фінансування нацбезпеки і охорони, нашої держави не менше, на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту, як було започатковано урядом Яценюка, це перше. Соціальні підтримки найбільш незахищених громадян. Два. Продовження програми енергоефективності. Три. Створення робочих місць через доступні кредити для малого та середнього бізнесу. Чотири. До цього пункту ми пропонуємо віднести окрему державну позицію щодо підтримки стартапів. Народний фронт вважає, що підтримка стартапів може народити новий, якісно результативніший економічний пласт бізнесу, що стане локомотивом швидкого економічного зростання. П'яте. Ми наполягаємо на продовженні будівництва доріг. Команда Народного фронту висловлює задоволення в зв'язку з тим, що зараз продовжується працювати успішний експеримент, який запропонований 2 роки тому прем'єром Арсенієм Яценюком. Успіх сьогоднішнього масштабного будівництва доріг був закладений саме тоді, коли Арсеній Яценюк ухвалив рішення про початок експерименту на митниці, який дозволяв завдяки боротьбі з контрабандними потоками отримати додаткові надходження, що мали пряме призначення на будівництво доріг в областях нашої держави. Цей експеримент має бути повністю підтриманий і продовжений в наступному році. І його мета – це швидке відновлення покриття транспортних шляхів у кожному населеному пункті, біля кожного домогосподарства. Маленький, але показовий приклад. Чернівецька область за 2 роки дії цього експерименту залучила в обласний бюджет на будівництво відновлення доріг понад 500 мільйонів гривень.